Товариш Верховний Головнокомандуючий, бажаю міцного флотського здоров'я. Вітаю вас. Доповідаю обстановку станом на 16-ту годину. Обстановка в зоні відповідальності Військово-Морських сил напружена, але контрольована. На території Автономної Республіки Крим зосереджено угрупування Російської Федерації до 25 тисяч військовослужбовців. З них Чорноморського флоту Російської Федерації 11 тисяч, Російської безпосередньо Федерації Збройних Сил 14 тисяч. Основні зусилля Збройних Сил Російської Федерації в Автономній Республіці Крим зосереджені на наступних заходах. Перше – це блокування військових частин в пунктах постійної дислокації кораблів, в пунктах базування. Станом на 18 березня заблоковано 38 військових частин, з них Військово-Морських сил України 29, Повітряних сил 9. Друге, обладнання оборонних позицій на півночі Автономної Республіки Крим в районах Перешейків, Перекоп, Чангар, Турецький вал. Нарощується система управління та всебічного забезпечення. За даними розвідки, в районах Гвардейське, аеродром Гвардейське, Джанкой, полігона Пук, Феодосія, Чорноморського, здійснення розгортання базових таборів, де зосереджено комплект резерву сил. Бойові кораблі Військово-Морських сил Чорноморського флоту Російської Федерації до 25 одиниць виконують завдання. Перше – блокування пунктів базування Військово-Морських сил Севастополь-Новоазерне. Друге – ведення радіорадіотехнічної розвідки шляхом розгортання розвідувальних кораблів всієї акваторії Чорного моря. Третє. Ведення демонстраційних дій, дій щодо стеження за надводною та підводною обстановкою, ізоляція узбережжя. На запити цивільних судновласників відповідь одна – ми прикриваємо територіальне море Автономної Республіки Крим. Здійснюється передислокація військ шляхом використання Керченської паромної переправи та використання десантних кораблів. Військово-морські сили України перебувають в пунктах постійної дислокації в умовах блокування. Виконують 100% командирів частин заходи щодо охорони і оборони військових частин, військових містечок. Корабельний склад проводить заходи щодо протипідводно-диверсійної оборони пунктів базування. Крім того, виконуються заходи щодо збереження життя та здоров'я особового складу, озброєння військової техніки, недопущення провокацій та дестабілізації обстановки в Автономній Республіці Крим. Додатково виконуються заходи розвідки, відповідні донесення здійснюються до Генерального штабу. Останнім часом почастішали випадки спроб демонстраційного захоплення військових частин з застосуванням зброї, як вогнепальної, так і травматичної зброї. За результатами виконання завдань, станом на 16-ту годину, маємо 1/300. В Сімферополі офіцер має 2 кульових поранення
в ногу. Медична допомога надана йому. Загрози життю немає. Крім того, проведено після референдуму заходи щодо мінування підходів і периметру військових частин в феодосійському гарнізоні. Корабельним складом використовуються гранати бойові для проведення заходів профілактичного гранатометання. Почастішали случаї викрадення офіцерів. На даний час зафіксовано викрадення 5 офіцерів, 2 офіцерів нам вдалося повернути, 3 офіцера утримуються в так називаємих силах самооборони Автономної Республіки Крим. Крім того, зафіксовані акти цинізму і вандалізму, що стосуються до військово-медичних закладів. Зроблено 3 спроби силового впливу, 2 на Сімферопольський шпиталь, 1 на Севастопольський. По нашим розрахункам, там знаходиться до 65 ветеранів Великої Вітчизняної війни, пенсіонерів Збройних сил України, але на це ніхто не дивиться, блокується робота медичних закладів, про що було заявлено в ході переговорного процесу. З 17 березня, після проведення референдуму, з боку командування Російської Федерації активізувалась робота фактично 100% військових частин, які дислокуються в Автономній Республіці Крим, були відвідані, починаючи від вищого командування, закінчуючи начальниками управлінь відділів служб командування Чорноморського флоту з метою дестабілізації обстановки, примушення до прийняття присязі, проведення незрозуміло якої інвентаризації та шантажу керівного складу частин, які дислокуються в Автономній Республіці Крим. В цілому всі командири ситуацію розуміють правильно. На питання шантажу була чітка відповідь. Ми залишаємося в відданні народу України своєму конституційному долгу. Але по кожній позиції, що стосується військової частини, проводимо переговори, врегулюємо ситуації, надаємо методичну, практичну допомогу, особливо молодим командирам, для того, щоб ситуація не вийшла з-під контролю. З 17 березня з посиланням на нормативні акти Аксьонова силами самооборони Автономної Республіки Крим здійснюються провокаційні заходи в районах дислокації військових частин. Спробою захоплення провокації в окремих випадках застосування зброї як елемент залякування. В тому числі виконуються заходи щодо спроб викрадення військового майна та порушення та виведення з ладу озброєння та військової техніки. В свою чергу, командування Військово-морських сил України продовжує проводити переговорний процес. Станом на 17-те російська сторона відмовила мені в переговорному процесі. Але сьогодні я досяг домовленості на 18-ту годину, провожу переговорний процес заступника міністра оборони Російської Федерації та заступником главкома Військово-морського флоту Російської Федерації Федотенковим, на яким буде розглядатися ситуація, яка склалася, і конкретні пропозиції щодо недопущення ескалації збройного конфлікту. В той же час, на попередніх домовленостях, переговорах досягнені домовленості щодо незастосування зброї між військовими формуваннями Російської Федерації та Збройних сил України. Друге, обі сторони
погодилися, що незаконні збройні формування у вигляді Національних гвардій Сил самооборони Автономної Республіки Крим є небезпечними як для української, так і російської сторони, тому що чіткої системи управління цими незаконними збройними формуваннями немає, вони є неуправляємі і вони можуть спровокувати тут криваву ситуацію. Ми запропонували російській стороні, які мають більші контакти з цією третьою силою, щодо їх розброєння і відведення від військових частин, які дислокуються в Автономній Республіці Крим. Що стосується питань матеріально-технічного забезпечення військових частин, які дислокуються в Автономній Республіці Крим, рішенням командирів військових частин ми створили запаси по службам тилу, по продовольству, питної води, запаси пального, форми одягу. Тому десь у середньому ця автономність коливається від 7 до 10 діб, які дозволять протягом цього часу без поставок продовольства зовні і інших матеріальних засобів виконувати завдання в межах блокованих гарнізонів.